30 класів в Одесі продовжують заняття дистанційно. 18 закрито на самоізоляцію через COVID-19. 12 навчаються онлайн за заявами батьків. Крім того, у закладах дошкільної освіти зменшується кількість закритих груп через коронавірусну інфекцію. Станом на 29 листопада зачиненими залишаються лише 9 груп у садочках. Для порівняння, минулого тижня було 19, позаминулого – 25. Щодо вакцинації освітян, директор міського департаменту освіти та науки зазначила, що 97,3% працівників сфери освіти вже провакциновані. Хворіє на сьогоднішній день 71 співробітник галузі освіта. Було минулого тижня 89 і продовжують люди проводити щеплення. На сьогоднішній день в нашій галузі щеплено 97,3% наших працівників. Всі заклади загальної середньої освіти та дошкільної освіти сьогодні опалюються, тому ми працюємо в штатному режимі.